Привіт, з вами Everdancing і, дорогі друзі, я продовжую серію інтерв'ю з фіналістами нацвідбору на Євробачення 2026, а моїми вже шостими гостями стають український альтернативний рок-гурт, звичайно ж, сонграйтери, ну і фіналісти нацвідбору на Євробачення 2026, гурт The Aliens. Друзі, всім привіт! На зв'язку гурт The Aliens, Микита Федоров. І Олена Усенко. Хочемо передати привіт каналу Євроденсінг, усім, хто зараз дивиться, і підписникам цього каналу. І одразу хочемо два слова сказати про гурт, про нас, про те, як ми познайомилися. Познайомились ми більше року тому, і одразу нас зв'язало бажання створювати рок-музику. Більше року – рок-музика, все логічно. Получається, що я з дитинства слухаю таку музику, що Олена, і от якось, ви розумієте, це як стосунки. Щось має бути в ґрунті вашого знайомства. І для нас це було бажання розвивати рок-сцену в Україні, у світі, дай Бог. І таким чином ми написали і альбом, і продовжуємо творити, створили пісню для Євробачення, яку, я сподіваюся, ви невдовзі почуєте. Всім привіт! Всім привіт! Раді бути тут, раді зараз будемо поспілкуватись. Привіт, вітаю вас. Друзі, як ви себе почуваєте? Розпочнемо з цього, тому що зараз в Україні страшні дні ночі, відключення всього, що можна відключити. Як ви? Нормально, працюємо в такому швидкому режимі, швидкому темпі, бо дуже зараз багато усього. От, наприклад, перед цим інтерв'ю приїхала я спеціально до Микити, щоб сходити в душ. Ну так і виживаємо. Ну, на жаль, такі у нас реалії. Добре, друзі, розпочнемо з бліцу. Ви готові? Так, зараз ми домовимось, хто в якій почеродності. Давайте я, ти. Отак от і будемо відповідати. Окей. Поїхали. Журі чи глядацьке голосування? Глядацьке голосування. 2,000 years later. Я думаю, ви всі окей, добре. Ну тоді, це я захопив, Так, вибачаю. от одному питанню Я думав, що одразу говорити. Добре, наступне. Популярність у TikTok чи Spotify? Spotify. Ну, окей. Приспів, що запам'ятовується та чіпляє, чи більше такі, знаєте, унікальні куплети? Унікальні куплети. Вау, це перша відповідь від фіналістів з тими, що я вже мав інтерв'ю, хто так відповів. Цікаво. Відкриття шоу чи закриття? Закриття. Окей. Соло на сцені. І щоб були якісь додаткові, наприклад, танцюристи, там хтось ще. А перший варіант, який я не розчув? Соло, тобто тільки ваша трійка. Соло? Окей, добре. Сцена, де багато реквізиту, чи такий, знаєте, мінімалістик вайб? Мінімалістик. Ну, окей, я так і думав. Яка пісня Євробачення змушує вас танцювати, навіть якщо ви наодинці? Ну, давайте, очевидна відповідь зараз буде, так? Да? Давайте. Окей. Наступне. Якби ви могли запросити дуету любого, скажімо так, учасника з Євробачення, не важливо, чи це буде від України, чи це від іншої країни, кого б ви запросили? Ну, хоча б відповідь, я думаю, зрозуміла. Ті, хто був вже на великому Євробаченні, да? Не... Так. Давайте, як ти пропонував, Ярка Сердючка тоді. О, окей, добре. Найдивніший комплімент протягом, наприклад, прослуховувань, що ви почули в свою сторону. Наприклад, це може бути від Джамали, від глядачів, наприклад, ну, неважливо. Боже, найдивніший комплімент. Хорошо, що це питання тобі упало. Я бачила десь коментар про те, що в мене гарна шия. Ну, факт. Але з чим посперечаєшся? Окей, ну, це цікаво. Добре, і останнє. Можете, знаєте, разом відповісти, хто, на вашу думку, найбільший конкурент вашій на нацвідборі 26? Я от нещодавно на Бліці також відповідав на це запитання. Я тоді сказав, що молоді, але тому, що я про них багато думав, ми з ними тільки познайомились, і вони вступили в мене в класні хлопці, і поспілкувався з ними ще ближче, але так, якщо чесно відповідати, то мені здається, що всі. Ну, а хто? Виграє ж одна людина, тому 9 інших фіналістів. Окей, добре. Так, Цікаво.
національний відбір дуже сильний. Це правда. І ну дійсно, типу, там було дуже багато думок, але всі пісні, на мою думку, достойні бути у фіналі. І от на яку пісню не подивишся, дійсно може представляти Україну. Класно. Це правда. Це правда. Цього року різноманіття Джамала постаралася вибрати класні пісні, і, скажімо так, для смаку кожної людини. Добре, друзі, дякую вам за ці відповіді. Давайте ж переходити вже більше до такого, знаєте, поговорити, скажімо так. Розкажіть, будь ласка, чому і як взагалі вийшло, що ви створили свій гурт, і чому саме рок-музика? Ми вже трішки, знаєте, чули, знаєте, наприклад, на щоденниках Євробачення, або, наприклад, в сторіс ваших, що ви говорили, що ви дуже любите рок, і так з'єдналися, а ми хочемо трішки більше дізнатися. Та насправді просто більше розказати це те, що ми просто любимо роки, і ми на цьому і започаткувалися. Бо, типу, просто була одна думка, одна нитка. Типу, я зустріла Микиту. І мені взагалі здається, те, що от все сталося от так, як і мало скластися. До цього я думала завжди про те, що от наступить момент, коли в мене буде рок-гурт. Микита завжди хотів рок-гурт. Ми знайшли один одного, типу, поєдналися і почали відразу просто робити музику. Тут більше момент навіть не в тому, от чому саме рок-гурт і як ми створилися, а в тому, що от склалось так, що ми не розпалися. Окей. Після того, як ми зробили перший трек, ми потім зрозуміли, те, що є думка, є спільна думка, нам подобається, і ми продовжили просто це робити. І це дуже класно, бо багато музикантів знаходяться, а потім проходить якийсь період, розуміють, що їм разом писати не сильно комфортно, і розпадаються. А ми от змогли дотриматися, і от зараз у фіналі це круто. В нас просто схема була, що ми спочатку накопичували матеріал і прощупували один одного, як нам працювати один з одним, як взагалі конфліктні моменти вирішуються. І тільки потім, коли вже назбирали матеріал на альбом, ми його починали випускати. Тобто, тому ми так дуже обережно і стратегічно віднеслись до людського фактору. Правильно, звичайно, звичайно. Так як Олена сказала, це іноді, знаєте, воно не працює, іноді не горить, і тоді, звичайно, краще, можливо, швидше завершувати. Правильно, правильно. Добре, друзі, ми зібралися для того, щоб поговорити про ваш трек, більше дізнатися про нього, щоб ви нам, знаєте, більше так трішки привідкрили дверцята, можливо, до якихось там речей, яких ви ще не говорили, або, можливо, що в ваших серцях лежить. А отже, друзі, розкажіть, будь ласка, як з самого початку прийшла ваша пісня, знаєте, ваше маленьке дитинча? Наприклад, розпочалося все від слова, можливо, від якогось стану, можливо, від якоїсь мелодії. Як це все почалося? До речі, от цю інформацію я ще ніде не розказувала, тому для вас Ексклюзивно. Ексклюзив. Дорогі друзі, для вас. Так, я розповідала про пожежу, цю всю ситуацію. Я думаю, що вже всі чули Так. історію створення пісні. Але з чого взагалі почала я писати цю пісню? З куплетів. У мене перший куплет народився, потім другий, і вже потім я написала приспів. Окей. Бо я люблю, до речі, так робити, мені так набагато комфортніше, тому от якраз запитання унікальні куплети чи типу приспів, які запам'ятовуються, для мене куплети важливіше іноді. От для як сонграйтера. Я розумію, що це можливо трошечки неправильно, але типу у нас досить хуковий типу приспів, який типу такий на маси. А от куплети прикольно написані. І тут, до речі, можу сказати, що тут долучена рука і мого вокального педагога Євгенії Пахомової. Вона мені допомогла розкрити більш мелодійно ці куплети, за що я їй дуже-дуже вдячна. Ну і от для мене прям, я рахую, куплети дуже сильні. Плюс текст пісні, ну дійсно, це той момент, коли от я думала про те, що от те, що в мене в думках було, от те я і написала. Ось так. Ну і прекрасно. Знаєте, коли воно л'ється, знаєте, від душі, а не, знаєш, ти просто собі придумуєш на силу, і воно краще виходить, воно краще. Класно, класно. А скажіть, будь ласка, от не пам'ятаю, хто з вас, скоріше за все, Микита, але можу помилятися, виставляли собі сторіс і, скоріше за все, в Телеграм також, шматочок, який був раніше. Тобто там був такий біт. Не пам'ятаю, хто з вас його виставляв. Скажіть, будь ласка, чи ви висилали саме таку версію Джамалі? Тут я всі карти на стол, стволи під стол, знаєте, як це? Давай. Тому що тут місандерстендінг відбувся. Олена написала трішечки раніше, на кілька годин від цього посту, типу, заходьте до нас в телеграм-канал, ми будемо показувати старі демки, які в нас є. Окей. І ми їх показали, але це не стосувалось пісні на Євробачення абсолютно. А воно рознеслося? Потім я підключився в чат, і ми щось так от
останнім часом я слухаю багато драм-н-бейс, електронної музики, і я вирішив, як в якості приколу нашого локального абсолютно зробити А, стилі драм-н-бейс. Ну, щось на 5, там, за 5 хвилин я його накинув. Нашу менеджерку це дуже сильно рознесло, нас рознесло прям, ну, до сліз, як цей прикол про ваш в школі били. І я вирішив записати кружечок. І випадково, абсолютно випадково, ребята считали це як першу версію, демо-версію нашої пісні. Але ні, це був чисто прикол. Наша перша версія, звісно, трішки відрізнялася, вона була більш рокова, бо Мгм. ну, бачення це все ж таки формат певний має, і там, хоч ми можемо розійтися, але все ж таки Мгм. в певних границях, рамках. Але да, все ж таки перша версія трішечки відрізнялась. Окей, добре. А скажіть, будь ласка, коли ви зрозуміли, що ця пісня, знаєте, не просто для вашого альбому, а ви хочете, щоб її почули не тільки навіть в Україні, а саме за кордоном? Ця пісня готова вийти, скажімо так, за кордони України? Я тут візьму, да? Мгм. Цю пісню я написала взагалі, типу, просто так. Вона могла б взагалі не бути почутою, могла б просто залишитися у мене в шкатулочці моїй пісень. Але просто настільки сильно мене вона тригерить кожного разу, коли я чую, наскільки сильно от пульсує в мені, що я вирішила тоді якраз Микиті написати «Давай її подамо на Євробачення». Бо я відчула те, що це от момент, коли я прям можу сказати, те, що от з цією піснею ми готові подати заявку. Хоча до цього ми готували спеціально пісню, типу, для Євробачення. Ми просто так написали, а потім такі, блін, вона класна, давай ми її допилимо і подамо. Але от склалося, як склалося. Ну так, тобто, коли Олена принесла мені текст, це вже було цілеспрямовано, ми пишемо для Євробачення. Мгм. Фактично вона вже створювалась, ну, я створював з підтекстом того, що це буде на євро. Там просто от якраз більш внутрякова така типу історія про опрацювання інформації. Типу, я написала спочатку цю пісню, куплети, приспів, це все сама обдумала її 50 разів, зрозуміла Мгм. те, що може бути на Євробаченні, і принесла Микиті вже як повноцінну ідею, що давай цю пісню на Євробачення. І Окей. мало це робити швидко. Ну, да, тут залишався там щось місяць, по-моєму. О, ну дивіться, ну і працює, дорогі друзі, і тепер ви тут, в фіналі. Добре. Щоб не було тільки, знаєте, питання-відповідь, я приготував для вас трішки інтерактиву. А що саме? Я приготував для вас колеса, так звані. На жаль, інтерв'ю онлайн, тому прийдеться крутити мені. Як воно складається, дорогі друзі? Я приготував для вас 10 тем, і, ну і, звичайно, 10 якби номерочків саме по питаннях. Ну, подивимося, що випаде, яка тема, який номерочок, і саме по цьому будемо з вами розмовляти. Окей. Тема буде називатися «Дзеркало аудиторії. Питання номер 10». Питання номер 10 звучить так. The Aliens. Що б ви хотіли сказати глядачам прямо зараз, в цю секунду? Ми вам дуже вдячні за те, що ви нас слухаєте, за те, що ви нас підтримуєте, і ви наша опора, підтримка. І насправді, ну, без вас наша мотивація була би набагато нижчою. Тому все, що ми робимо, коли читаємо ваші відгуки і реакції, нам дуже приємно. Намагаємось всім відповісти, кому можемо. Тому ви наша опора і підтримка. Цілуємо вас і дякуємо, що ви з нами. Отак. Швиденька відповідь. Добре, друзі. Повертаємося до вашої пісні. Скажіть, будь ласка, чому саме така назва, і що ви, як автори, клали саме в назву? Не в текст, а саме в назву. Це перші слова пісні, потім почнемо з цього. Чому саме це така назва? Бо для мене ця пісня ніби от дійсно шепіт. Вона народилася от з шепіту під шкіри. Мгм. І от назва сама себе оправдує, виправдовує. Окей. А в такому разі, давайте так. Більше розгорнуто. Меседж пісні. Про що саме? І який би, наприклад, ви б хотіли донести не тільки українському глядачеві, а міжнародному також? Меседж пісні. Ну, ми почали, в принципі, цю розмову, да, коли з тобою зідзвонились, про певні є складнощі, і відключення, і обстріли, і меседж з цим дуже перекликається. Меседж про те, що
ти кожного ранку, ну зараз я скажу про українців конкретно, кожного ранку ми вимушені збирати себе по частинкам і виходити в зовнішній світ, робити справи, спілкуватись, брати відповідальність за щось. Ну і в принципі змушувати себе робити базові речі, які б ну звичайно людина робить кожен день, але це виходить після цих бомбьожок, після відключень. Виходить так, що ми змушуємо себе це робити, щоб і не плювати в потолок. Бо ну хочеш не хочеш, а життя не зупиняється, слава Богу. Хоча сусіди дуже стараються це змінити. І от пісня якраз таки про переродження, коли ти береш паузу, трішечки саморефлексуєш і розумієш, що треба далі жити, треба далі працювати, треба далі робити і досягати тих задач, які ти собі поставив, що хоч і великі негаразди, але тим не менш треба далі рубіть, як самий гострий топор, і нічого тебе... Тут пісня про ось цей стан переродження, усвідомлення, що нас б'ють, а ми кріпчаємо. Да, і усвідомлення того, що ми живі. Ось ця фраза I am alive. Насправді, от у мене був сумнів, коли типу, а може змінити текст? Бо трохи банально, да? Потім я зрозуміла, ребята, це не банально, це саме те, що зараз хоче відчувати кожен з нас. Це саме те, це перше, про що я подумала. І я, коли мені написали, ну що там після пожежі, перше, що я написала, жива. Воно про це і є. І там навіть в коментарях одна жінка написала, що згадала ситуацію, як після великого обстрілу людина кричала про те, що тут є живі люди, я жива, зверніть на мене увагу. Ось вона про це. Про те, що от момент усвідомлення того, що в жилах тече кров і серце б'ється. Іноді в простих речах є оце, знаєте, істина, і оце, скажімо так, оце щось, оця родзинка. Це правильно. Якщо ви вже почали говорити саме за деякі слова, скажіть, будь ласка, наприклад, ти, Олена, більше як фронтвумен, скоріше, може, до тебе більше буде питання. Чи є рядок, наприклад, крім оце I'm alive, а можливо щось інше, при виступі або навіть репетиціях тебе змушує кожного разу, знаєш, відчувати щось інше або просто більше? Або, можливо, хлопці, навіть до вас, момент саме в музиці, в мелодії для вас, наприклад, або це під час приспіву, або під час кульмінації, або під час куплетів. Чи є оцей момент, наприклад, єдиний, який вас завжди, знаєте, у вас буря емоцій всередині? Для мене це повністю весь другий куплет. Боже, я кожного разу, коли його співаю, я прям відчуваю кожне слово там абсолютно. Весь другий куплет. Для мене, до речі, що другий подобається, мене чіпляє. І а от саме, що приводить такий більш, як це, не напружений, да, а як сказати, енергічний стан, це кінець другого куплету, який переходить вже в приспів. От про перехід, до речі, да, от я хотів сказати, коли Олена доспівує, да, і там такі бум-бум, і починається приспів, оце мій улюблений момент. Коли прям, воно просто течає, йде, і там є мікро такі паузи, коли весь інструментал затихає, і все затихає, і тут такі гітарки жирні, получається, ти на грані між тишею і навпаки гучністю, от воно якраз працює, мурашки проходять от завжди. Окей. Цікавий вибір. Ну, чесно вам кажучи, мені, якщо я за себе сказав би, мені початок, саме оцей початок, коли йде вступ оце Олени, от у мене відразу такий, знаєте, мандраж, і ніби чомусь, от не знаю чому, якщо ви знаєте серіал, називається American Horror Story, і саме мені згадуються оці такі вайби. Боже, ребята! Я просто, да, я була якісь моменти, можна сказати, фанаткою цього серіалу, я підсадила ще свою маму на нього, коротше, да, хороший. Тому в мене там і отакі вайби чомусь. Добре, давайте, скажімо так, крутанем ще раз. Цікаво, що там вам випаде на другий раз. У всіх другий куплет. Да. Це ж він самий класний. Ну і соло, звісно. Ні, змінимо тему, щоб не було те саме, дорогі друзі. Бо щось вам те саме випало. Я не знаю, як це відбувається, але давай, крутись. Добре, номер 10 залишимо, але давайте якусь іншу тему просто. Окей.
Добре. Тема буде називатися образ, ідентичність та правда. Деня, якщо зняти і костюми, концерти, світло, тобто, це не мають на увазі, знаєте, просто костюми, а саме просто відійти від цього образу артиста. Що залишиться від The Aliens? Тобто, який ви справжній, знаєте, не те, що ви, скажімо, показуєте на сцені, а саме які ви, можливо, те, що ви не хочете показувати людям. Мені здається, що залишаться звичайні люди, чолові ребята, які люблять класно провести разом час, люблять послухати класну музику Нікіти на вінілі, люблять випити щось приємне. Щось. Да. Їсти, потусувати. Тобто ми звичайні люди. Да. І при цьому мені здається, що тут, знаєте, така є якась грань того, що ми майже, ну я б не сказала, що там, наприклад, я сильно змінююся. Ну так, да, до речі. Типа, ось так як я зараз ось сиджу, там як ти нещодавно сказав, у мене відчуття, що Лена це дочка байкера, типу, постійно ходить, от, типу, там розмальована в якісь кожанки. Ну так воно таке є. Типу, насправді мені здається, що я, що Микита, візуально ми не змінюємося. Ну і, наприклад, може ви помічали, що я більш стриманий от в всяких відеороботах, ніж Лена і Нікіта, то я просто і в житті такий насправді. Тобто тут така сама ситуація. Ну, насправді, оцей от образ, який в нас є, який публічний, він походить від того, який ми є і в житті, звичайно. Просто типу утріровано. Так. Ну, тобто, я ношу кожанку, мені батько подарував шкіряну куртку байкерську Мгм. у 14-му році, коли я ще для неї був малий. Я тільки я її досі ношу. Тобто образи і поведінка в цьому рок мені дуже імпонує. Чому от питання рок? Тому що не треба надягати маску ось цю, і якщо там ти хочеш там грубо десь сказати, ти говориш грубо, то ти, просто ти, і тобі не треба щось там витримувати, щось там грати, перегравати. Ну, єдине, що тільки я очі не фарбую, якщо я не на сцені. От. Ну, тут же також це згадка з Паскота, що може прилетіти в дуба. Але... Окей. Добре, а скажіть, будь ласка, так, що б ви хотіли, щоб після вашого виступу, наприклад, люди саме відчули, не просто почули, послухали пісню, а от саме відчули і дійшло до глибини душі? Знаєте, оце таке відчуття, коли послухав якусь пісню і хочеться поставити на реплей. От хочеться так, щоб людям захотілося наш виступ ставити на реплей постійно. І от прям до дір, типу, заслуховувати, задивлюватись, закохуватись в кожного разу ще більше і більше. І от, типу, знаєте, відчуття мене промурашило. Ось це відчуття, от ми хочемо досягнути. І таке вже є, але те, що, типу, у мене мурахи, і ми, це дуже цінно. Звичайно, ви дуже відрізняєтесь від всіх учасників загалом, тому що, знаєте, скажімо так, не дуже, що всі схожі, але принаймні от є ніби трішки попу, є трішки балад, трішки фольку, а ви тим відрізняєте, що ви більш особливі, і такого якби немає, принаймні цього року на нас відборі. Тому це круто. Добре, друзі, скажіть, будь ласка, так, як вам співпрацювалося з Джамалою? Наприклад, я говорив з попередніми вже фіналістами, і в них, ті, хто вже приходить не перший раз, у них було порівняння до інших, скажімо так, музичних продюсерів, і говорили різні речі. Але про Джамалу відкликалося, знаєте, що, наприклад, порівняння до інших, вона дає багато порад. Чи ви так само відчуваєте це, що Джамала була цього року, скажімо так, надпотужна, тобто в допомозі? Надпотужна. Ти є? Ти Я. ж більше працювала, Да, по факту я більше працювала з Джамалою, там, типу, якісь музичні питання більше закривав Микита, як людина відповідна за аранжування. По вокалу більше, типу, ми з нею спілкувалися. Така тема. Дуже-дуже вона давала цінні поради, які дійсно працюють. Вони дійсно працюють. Були моменти, коли навіть вона там у своєму інтерв'ю зазначила про те, що ми там показували іноді свої зубки, якісь там свої кордони захищали, там от навіть в роковому плані. Типу, бо все-таки там зійшлися її досвід, який мега цінний, бо людина принесла перемогу Україні на Євробачення, і наш досвід, і наше якесь бачення. І дуже добре те, що ми знайшли конект з нею. Дуже добре те, що от
стали як типу команда, яка працює за спільним результатом. І цього Мгм. спільного ми дійшли. І зараз пісня Кролін Виспер звучить так, як от ми вдвох хотіли. І я би не сказав, що ми навіть зубки показували. Просто знаєте, це звичайно, якщо там щось тобі не подобається, ти з цим не погоджуєшся, але пропонуєш альтернативу. І в Так, нас нормально. та співпраця йшла. Типу, ми від себе щось пропонуємо. Джамала там каже: тут з цим згодна, з цим не згодна. І ми такі, да, хорошо, плюсик. Давайте тоді це зберігаємо, це залишимо колись, не залишимо. От і так, от рухалась наша співпраця просто в діалозі, і так і треба було. Тобто я з приводу зубок і кіхтиків не згоден. Все було максимально на позитиві. Ні, я мала на увазі, якщо що. Ні, типу, те, да. що із інтерв'ю була вирізка, то що да. Да. Типу, Окей. гризлися, типу, не Да, билися. Все було нормально. Розумію. Ми, знаєте, ми як єврофани, нам приємно це чути, що, знаєте, Джамала цього року займалася принаймні артистами, тому що з музичними продюсерами було по-різному раніше на нацвідборі. Тому ми хоча б, знаєте, раді, що Джамала допомагала фіналістам, підказувала і, звичайно, радилися з вами. Можливо, виходило по-різному, але файно, що вже готові треки і всі задоволені, на мою думку. Так, Добре, так. друзі. Скажімо так, будемо вже скоро доходити до кінця. Залишається одне питання від Колеса, скажімо так, і від моїх глядачів, яких я запитав, що б ви хотіли запитати The Alien, якби у вас була така можливість. Але Вони- спочатку. Отже, ця тема зараз, яка буде тільки по цифрах, і блок називається Євробачення, що якщо. Це вам треба буде вже відразу уявити, що ви вже на самому нацвідборі, вибачаюсь, Євробаченні, вже стоїте на сцені, і тут будуть ситуації, які б потенційно могли б з вами статися саме уже під час самого Євробачення. Олена вже, можливо, стикалася з цим на дитячому, але, добре, питання номер 8 звучить так. The Aliens. Тобто ваш мікрофон перестає працювати під час лайв-виступу. Що в такій ситуації робити? Продовжувати співати, немає вибору. Продовжувати. Ну, це все. Номер йде, пісня йде, глядач дивиться, комунікація. Переходити просто більше в цей момент, перенаставляти думку, що от зараз, типу, більше треба дати глядачу. Все. Це, знаєте, Окей. можна перефразувати питання. Станіслав, а уяви, починається пісня, і твоя гітара вмикається. Твої Ну, так. Приблизно так. І це питання я задаю всім фіналістам, тому що цікаво порівняти, хто як відповість. Тому так, The Aliens, ви стоїте вже на сцені, і хтось вибігає на сцену, тобто якийсь глядач. І це неважливо, чи це з політичних причин, бо на Євробаченні, як ви знаєте, таке дуже часто, або, як було у Джамали, просто хтось на півпитку і вибігає. В такій ситуації що робити? Бо, наприклад, було так декілька разів, що підбігали і забирали мікрофон, вихвачували. Звичайно, ми розуміємо, що є охорона, яка відразу цю людину забирає, але все-таки оці перші секунди. Як, знаєте, не під час лайв-шоу, коли тебе знімає і дивиться весь світ, скажімо так, не втрачати зв'язок відразу і з людьми, і з камерами, і не лякатися. Боже, якщо це вибіжить якась красива дівчина, ну я. Ну я поцілую. Ну а чому ні? Давай, зі мною будеш. Окей. Ну, добре, цікаво. А ви, хлопці, що б ви сказали? Бо ви більше, скажімо так, на інструменталі, але все одно. Ну, мені здається, як показник професіоналізму продовжити далі виступ. Так, як мінімум, це так. Заберуть інструмент, я буду переживати за інструмент, ну по звуку ж нічого не зміниться, я буду за інструмент просто переживати. Саме так на Євробаченні все одно ж не граєте наживо, тому забирає, але шкода, що щось не зробить. Це правильно. Просто. Так. У мене була дуже схожа ситуація. У мене частково переставали працювати інеєри якраз також на журі виступі. І через це, ну, типу, номер був працьований, я доспівала, але я пам'ятаю той момент, як я вийшла вже, типу, в грін-рум, стоїть Оксана, типу, я подала знак, що, типу, я себе не чую, ребята. І вони такі, а що сталося? Я говорю, ребята, я всю пісню майже співала, я себе не чула. Нормально. Ну, типу, перше моє було запитання, типу, чи нормально я виступила, чи все було нормально по звуку. Вони такі, лайк, і я така, все. Окей, ну цікаво. Добре, друзі, ми переходимо до питань глядачів.
перше питання. Відомо, що ваш останній альбом вийшов надто відвертий та провокативний, але в хорошому сенсі. Розкажіть, як на нього відреагували ваші батьки та близькі люди? Чи були в шоці вони, чи навпаки крутять на повторі? Та я думаю, що крутять на повторі. Мені хочеться в це вірити. Як мінімум, друзі кажуть, що крутять. А батьки відреагували нормально. Просто я з ними давно не живу вже, досить рано з'їхав, і тобто вони до моєї діяльності відносяться як до продукту, і як хотілося б мені, щоб вони так відносились і поважають її. От. Тому від мене всім лайк був. Не було, я не чув, що типа, ай, ви там дурачки, там щось. Бо ж там не було. Мій батько навіть був присутній в день, коли ми знімали відеороботи на альбом, і підтримував нас всіх. Ні, класно. У мене мама 100% крутить зараз на репіті, і вона мені записує кружечки, нам, типу, іду вигулюю собаку і слухаю твої. Ну, я дуже люблю своїх батьків. У мене бабуся так спочатку відреагувала, хоча вона також у мене така в душі рокерша, і вона говорить: блін, Лен, типу, а ти не боїшся, що може типу не зрозуміти? Ну, все-таки там дитяче Євробачення до цього було. У тебе такі серйозні пісні були, там муза, чого тільки варто. Я говорю, бабулечка. Чесне слово, це я хочу це зараз робити. Я це роблю. Вона така, все, поняла. А зараз вона також типу, будь ласка, можна мене на всі ваші Я пам'ятаю, коли Ленини бабусі показували демки і її реакцію, тому що по відеозв'язку ми дивились, реакція була чудова. От яку її тільки можна уявити. Супер, це класно, знаєте, коли ви маєте підтримку від батьків, тому що іноді, ну так навіть часто буває, що батьки, на жаль, хочуть чогось іншого для дитини, і тому підтримка батьків і взагалі друзів – це величезний такий фактор, ікс-фактор, який ще більше підштовхує робити те, що ви робите. Добре, друге питання. Фанатів цікавить питання, чи є якісь романтичні відносини між учасниками гурту, чи це суто дружні, колегіальні відносини? А, я? Ну, Ну, як вам сказати? У кожного гурту має бути певна загадка, да? Отак. І всі, хто будуть в Києві на нашому виступі 8 березня, у нас буде виступ на Паніка Фест, і хто завітає туди, я думаю, що частково отримують відповідь на це цікаве запитання. Окей, добре, друзі, запам'ятайте, приходьте і потім поділитеся з нами. Добре, третє. Тексти ваших пісень засновані на власних історіях, чи це відрізняється, наприклад, саме як вона написана? Тобто, наприклад, чи ви щось додатково додумаєте, чи це саме власні історії, власні відчуття і почуття? Ну, дивіться, воно в будь-якому випадку йде через мою призму сприйняття цього світу, правильно? Угу. Багато що саме, типу, от як я проживаю, да? Але при цьому я дуже люблю там брати якісь чужі історії, які мені розповідають і так далі. Причому навіть не зі своїх знайомих, а просто там йти в кафешку і слухати там краєм вуха. Іноді просто дійсно, типу, люди щось таке обговорюють, що я така, бляха-муха, типу, ну про це там можна, не то що пісню, та про це можна фільм цілий зняти. Альбом написати. Це можна Ті самі посадити. розмови прохожі. Да, ті самі Що ти робив з розмови. Я його засовую, аж туди. Тому пісня «Я закохана в гея» частково заснована на моїй власній історії. Окей. Спілкуюся далі з цим хлопцем, це файн. Дівчина порнозірка також заснована частково на моїй власній історії. Окей. Типу, всі інші пісні, от рівень стресу в мене написано про конкретну людину. Я сподіваюся, тебе батько хоча б в підвалі не закривав. I want to believe. От, всі інші пісні, типу, фільми, серіали, книги, все, що набуто, все, що мною обдумано, відрефлексовано, ось воно народжується в текстах. Окей. Ну і тут останнє питання, знаєте, більше до Олени, скоріше за все. Люди дуже просили, і це питання з'являлося, ну часто скажу, щоб ти пояснила саме свої відчуття, чим для тебе відрізняється підготовка на дитяче Євробачення від дорослого.
Більше роботи просто. Типу, вона, знаєте, типу, навіть не більше роботи, а більше роботи, яку я взяла сама на себе. Бо тоді все-таки там були люди поруч, які там, знаєте, от кожну секунду підтримували. Там навіть, ну, те саме, все-таки мені тоді було 14, біля мене завжди Мгм. було. І там, коли я була втомлена, то там Леночка, чайочок, ще щось. Зараз такої опції немає, типу, вигрібаємо Я як тобі можемо. півгодини тому каву робив, нічого ся. Ну, типу, по відчуттям, ну, більше відповідальності, звісно. Мгм. В тому, щоб сказати, те, що ми зараз прямо розсипаємося і такі, типа, Боже, який жах, ми такі втомлені. Ні, ребята, ми батрачимо, нам це подобається. Ну, я особисто, я кайфую, я люблю, коли такий режим. Окей, окей. І такий маленький подарунок для вас. Саме попросив представників України на дитячому Євробаченні задати вам питання. І відкликнулась до мене Квіточка, яка б захотіла у вас запитати, і це вже буде останнє, на цьому будемо завершувати. А отже, питання від Квіточки для вас звучить так. Привіт! Я Анастасія Демит, представниця України на дитячому Євробаченні 2023. Передаю вітання каналу Евроденсінг. Моє питання до теми. Як ви думаєте, яким має бути артист майбутнього? Не лише талановитим, а яким як людина? Блін, я так люблю, насправді. Я дуже її підтримувала, коли вона представляла Україну. Типу, я їздила туди її підтримувати. Ну, в мене якийсь, знаєте, в мене якесь відчуття, що в мене до неї якийсь материнський інстинкт. Бо я пам'ятаю, її хейтили дуже сильно в коментарях. Я майже кожному хейтеру там відповідала, бо там дійсно, типа, люди сошли з ума чуть-чуточку. Яким має бути артист? Та бути з собою. Не одягати маски, типу, якогось такого окремого пафосу. Дійсно, там просто залишатися людяними. У нас є менеджер Анастасія, яка нам кожного разу, в разі чого, типу, буде бити по голові, що, ребята, переходимо в себе трішки. От, робота роботою, типу, а людиною треба залишатися. І робити те, що хочеться. Бо індустрія, особливо шоу-бізнес, заганяє в рамки дуже сильно. Конкурси заганяють в рамки. І якщо просто Не втратити себе. не втратити Да. себе. Чесними виходить. бути, самим собою зі слухачем. Бо коли втрачаєш з собою, то це найгірше, бо тоді не буде подобатись ні музика, ту, що ви робите, і в цілому Так. кайф від усього абсолютно. Але чесність щира, а не ота лицемірна, так. яка існує. Типа, да, я такий щирий, а де там щирість, типа, непонятно. Супер, класна відповідь. Добре, друзі, на цьому акценті будемо закінчувати. Я вам щиро вдячний, що ви знайшли, по-перше, час, щоб доєднатися, знаєте, в ці непрості часи для України. Загалом бажаю вам неперевершених відчуттів на нас відборі, звичайно, удачі, щоб ви досягли того, що хотіли. Ну, звісно ж, отримали кайф від виступу для еврофанів, загалом для України. Ну і, звичайно, щоб все, що ви хочете реалізувати, щоб у вас все вдалося. Бачиш, я тоді неправильно. Дякуємо за запрошення. Дуже приємна А, розмова. не так. Отак. Раді знайомства максимально, і я впевнений, що ще почуємось і побачимось. Так, так. Ну і друзі, якщо вам сподобалося відео, натисніть, будь ласка, лайк, підпишіться, напишіть, будь ласка, приємний коментар з The Alliance. Це точно їм допоможе і надихне ще краще виступити в фіналі. І, дорогі друзі, з вами був Евденсінг, фіналісти нацвідбору на Євробачення 2026 The Alliance. І до нових зустрічей! Цілуємо!